Там, де синьоока росавка, мов качечка, тихо хлюпочеться в рясті серед розлогих верб, щоб непомітно пірнути в обійми росави, разом полинути аж до росі, розкинулося село Пустовіте. Розташоване воно за 11 кілометрів від Миронівки і 115 кілометрів від Києва. Існує кілька легенд про назву села. В одній говориться про те, що село названо за прізвищем першого поселенця – Пустовіта. Друга говорить про те, що село було довго без Війта і тому стало називатись Пустовіти. Пізніше, вже в 60-х роках ХХ століття, літера «Й» випала і названа була сучасного звучання – Пустовіти. Як і в кожному селі, пустовічанам є чим гордитись, як в минулому, так і в сьогоденні. Та, на жаль, є і наболіли питання, які потребують вирішення. Звичайно, кому, як не сільському голові, знати про них. Отож, кожного дня Дмитро Миколаєвич Чалий в турботах у роботі. Сьогодні в селі у 634 дворах проживає 1112 жителів. На площі 658 гектарів. Всього ж за громадою закріплено 3700 гектарів. Далеко не кожне село може похвалитися такою розгалуженою мережею соціально-побутової та культурно-освітньої сфери, як у Пустовіта. Потрібно відзначити, що практично всі сільські вулиці асфальтовані, газифіковані, проведені телефони. В селі працює дитячий садок, де зараз вихователі опікуються 22 дітлахами. Поруч знаходиться загальноосвітня школа 1-3 ступенів, в якій нині навчається 116 учнів. Про результати роботи підколективу та навчання школярів свідчать численні призові місця в олімпіадах, змаганнях. В центрі села розташований культурно-спортивний комплекс з адміністративними приміщеннями – бібліотека. На центральній площі – пам'ятник славетному каменяреві Івану Франку, чи не єдиний в цьому регіоні. Через дорогу – церква Іоанна Богослова, практично перший храм, який був зведений в районі вже в період незалежності нашої країни і освячений в жовтні 1995 року. Тут же, в центрі, в глибині парку, пам'ятник полеглим у боротьбі з фашизмом, де щороку, 9 травня, світлий день перемоги, проходить урочистий мітинг. У травні 1990 року на сільському кладовищі був встановлений ще один пам'ятник, який уособлює біль і скорботу трагічних сторінок села – пам'ятник жертвам Голодомору та сталінських репресій. Пустовічани шанують і тих, хто пройшов афганське пекло, а на в'їзді до села спорудили пам'ятний знак Василю Галіченку – воїну-інтернаціоналісту. Одним із символів Пустовіт є вітряк, що ще з 1902 року красується на пагорбі висотою 18 метрів, розмахнувши свої крила майже на 6 метрів. В селі його називають вітряк Кузьми Дриги і розповідають про його незвичайну долю. Але найдивовижнішим є те, що й сьогодні до млина приїздять молоти зерно, правда вже не за допомогою вітру, а електрики. Працелюбність, тяга до хліборобської справи передалася і наступним поколінням. Сьогодні пустовітівські землі орендують і обробляють товариство «Пустовіти», СГВК «Відродження», фермерське господарство «Обрій», фермери «Голубенко», «Руденко», «Голінко». А про талановитість пустовічан свідчить виставка народних умільців, на якій представлені у всій різнобарній красі дивовишивки Черніцької Оксани Васильівни, Коптенко Раїси Іванівни, Манзік Уляни Петрівни, Щербини Ірини, веселково-коштовні роботи із бісеру Залізної Людмили Васильівни, дивовижні картини із пластилінових намистинок козак Оксани Анатоліївни та її доньки Софії. Thank you.
невичерпне джерело творчості, натхнення пустовічан, їхньої працелюбності і любові до рідної землі. Рідне село, я для тебе родився, наші млини і родючі поля, там, де пшениця, ячмінь колоситься, моя пустовіцька земля.